Віталій Гринів приїхав на змагання до міста Лева з Тернополя. Зараз готується до першого старту. Щоб добре розігрітися, хвилин 40 крутить педалі на місці. Розминаюсь до командної гонки. Це гонка, де залежить усе від 4 учасників, тому що це командна гонка. І потрібно спочатку взяти високий темп, ну і до фінішу вже його тримати. А ось команда львівських хлопців своєї черги вже дочекалася. На старті Олег та Мар'ян Канаки, Олександр Кривич та Валерій Романенков. У командній гонці переслідувані спортсмени якнайшвидше мають подолати дистанцію 4 кілометри. Аби педалі крутилося легше, хлопців підганяє тренер. Сьогодні перший старт. Результатом не зовсім задоволені, але попереду буде Омніум, це багатоборство і групові види, тому надіємося там себе проявити максимально. Ми просто не скатувалися під командну гонку командою і більше робили акцент на групові види. Трошки інакшу підготовку робили на ці змагання. Загалом на велотреку СКА зібралося понад 150 спортсменів. Тут одночасно триває 3 турніри. Дорослі змагаються за Кубок України та відкритий Кубок Львова. Молодь – на національному чемпіонаті. А за трофей Львів Оупен Капу борються ще й юніори. Спортсмени заявляються і на чемпіонат України, на Кубок України, і заявляються також на міжнародні змагання. На міжнародні змагання вони отримують рейтингові очки для попадання на Олімпійські ігри, а в чемпіонаті Кубки України – це рейтингові очки внутрі України. Окрім рейтингових балів, для спортсменів Львів Оупен Кап – ще й хороший етап підготовки до Кубка світу. Відтак на велотреку СКА бачимо гостей не лише з інших міст України, а й з Польщі, Грузії, Румунії та Білорусі. Ми приїхали на турнір. Ми приїхали до Львова в цілях підготовки до Кубка світу. Гонка – це найкраще тренування, ці кураж, атмосфера. Вдома такого не відчуєш. Відтак стараємося відкатати якнайбільше турнірів. Просто на тренування такого не відчуєш. Баталії на треку триватимуть до 17 серпня. За цей час спортсмени позмагаються в Омніумі, Кейрені, спринті, Медісоні та інших олімпійських видах програми. Софія Козаренко, Віталій Дмитерко, Правда Спорт, телеканал НТА.